У військовому містечку Гвардійському перебої з водопостачанням траплялися і раніше. Однак цьогоріч справжній колапс, бідкаються місцеві. Вода зовсім зникла влітку. Наразі ж вона тече з-під крану лише на 2 години – зранку та ввечері. Спущу, і вона перестане течіти. Мешканка Оксана Пінчук набирає життєдайну вологу про запас. Каже, ще виручають і свердлини. Їх просто небо пробили місцеві власними силами. Хоча переконані, що це незаконно, бо військове містечко розташовано на землях Міністерства оборони. Люди самостійно, самоорганізувались, збросились по 100, по 200, по 300 гривень, наняли спеціалістів, пробили скважини для того, щоб у нас була хоч якась технічна вода. Та вода, яку дають на короткий термін, брудна. Ані готувати, ані пити. Вона виключно для технічних потреб. Ну, такі от проблеми, які у нас 2 роки, з водою, з теплом, перебої, це просто іздівательство якесь вже над людьми, тому що включають на ніч, ночі, тобто вечором включають, ночі вже у нас сточились, постійні то пориви, то насоси рвуть у них, то ще якісь, прям похоже вже на отмазки якісь, чесно, вже ж просто нерви не витримують. Проблеми з водопостачанням не одне десятиліття. Загострилася вона останнім часом через аварійний стан центрального водоводу. Основна причина – корозія, яка вщент пошкодила трубу, а нещодавно додалася і поломка насоса. У райводоканалі розводять руками. На капітальний ремонт коштів бракує, вистачає хіба що на латання дірок. Ця гілка дуже так у нас знаходиться в аварійній ситуації. Районна рада, ну, Московська районна рада свого часу не приймала ніяких дій для того, щоб відновлювати цей водогін, робити поточний капітальний ремонт. І от, скажімо так, термін дії чи термін працездатності цього водогону вже вичерпався. Тому йдуть пориви. Ну, нам не приходить вода з ключини, нам не качають. У них щось поламалося, на каналі щось, насос. Все туманно, я так вода вначалі, нічого не знаю, все туманно. Туманно у Гвардійському не тільки з приводу води. Ще одна проблема містечка – опалення. Нема води, нема й тепла. Опалюваний сезон мав розпочатися ще у жовтні. Однак в оселях батареї досі холодні. У котельній кажуть, обладнання до запуску готове. Чекають тільки на воду. Ну, я вважаю, що основна причина – це відсутствие фінансування зі сторони водоканалу, або їх нежелання проводить какие-то модернизации или что-то усовершенствовать для того, чтобы не было перебоев. Через відсутність опалення температура у приміщеннях майже як на вулиці. У школі діти навчаються по 20 хвилин, а якщо тепла не дадуть, школярів відправлять на позачергові канікули. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».